Пане Юрію, бачимо, що у вас за спиною портрет Степана Андрійовича, так само червоно-чорний та синьо-жовтий українські прапори. Напередодні відзначали день народження провідника української нації. Врешті, давайте розпочнемо розмову із цього. Скажіть, будь ласка, чи якимось особливим цей день став для військовослужбовців на фронті нашої держави? Для мене був особливий, і для нас був особливий. Ми зустрічали його на позиціях, в окопах, без святкових страв, але на відміну від вас з фейерверками, тому що нам тут дозволено запускати фейерверки, тому над головою все літало, вибухало. Ось, це, напевно, що був найособливіший Новий рік в житті. Без родини, але з побратимами. Пане Юрію, і про фейерверки. От сьогодні зранку з'явилася така досить цікава інформація, що у новорічну ніч сили оборони України нанесли удар по місцю базування російських військовослужбовців в окупованій Макіївці Донецької області, внаслідок якого загинули 400 одразу окупантів та поранено було 300. Скажіть, будь ласка, наскільки це є значними та великими втратами для росіян? Одразу від одного удару 400 окупантів полягло і ще 300 поранених, і не виключено, що серед поранених будуть ще 200. Це є дуже значні втрати за обсягом цієї війни, хоча Росія взагалі не шкодує людей. І ми бачимо, що вони якби не цінять своїх солдатів, кидають їх в бій. Але оскільки росіяни змінили тактику і зараз кидають в бій солдатів малими групами, по 5 людей, по 10 людей, то знищення 400 солдатів – це значить, що ми знищили близько до сотні штурмових груп, які би постійно атакували наші позиції. І очевидно, це буде відчуватися на фронті. Тому чим більше наша артилерія, далекобійна артилерія, реактивна артилерія, реактивні засоби ведення вогню, чим більше наносимуть урон ворогу в тилу, тим легше буде нам на передовій. Тому що того, кого знищить в тилу, то, очевидно, не доїде до нас на передову. Тому для нас, як для тих, хто знаходиться на передньому краю, це важливо, це якби покращує наші позиції. Я хочу сказати, що на ділянці, на якій ми знаходимося, ми за останній тиждень просунулися метрів на 500 вперед, що ми перебуваємо на найскладнішому, напевно, що напрямку фронту, де вороги атакують беззупинно спочатку гарячої фази війни, але ми бачимо, що вони виснажуються, і тому кожна втрата для них, хоча ще раз зазначу, що Путін взагалі не шкодує людей, для нього люди – це розхідний матеріал, їх женуть в бій, женуть заградотрядами. Таке складається враження, що чим більше росіян на цій війні загине, тим краще для Путіна. Тому що якщо вони повернуться в Росію і розкажуть те, що вони побачили в Україні, як живуть українці, це для нього більш для Путіна є більшою загрозою, ніж те, що вони загинуть тут. Пане Юрію, і до ситуації на східному фронті нашої держави, скажіть, будь ласка, про що можемо говорити станом на сьогодні? Чи змінюється якось характер ведення бойових дій? Чи все-таки ворог має ще досі достатньо сил та засобів, ресурсу для того, аби продовжувати такий інтенсив? Тому що українська розвідка говорить, що зараз в рази 4 менше почали використовувати саме артилерійських снарядів. В 4 рази менше артилерійських снарядів – це все одно, як мінімум, рази в 4 більше, ніж можемо використовувати ми. То, на жаль, ворог і досі має перевагу застосування артилерійських засобів. Він сьогодні сконцентрував всю свою потужність на вузькій ділянці фронту, навколо Бахмута, напроти Бахмута, південніше і північніше. Тому, на жаль, тут якогось послаблення застосування вогню противника ми не бачимо. Хоча бачимо, що противник застосовує багато артилерії, все одно, і кількократно нас переважає, але ми працюємо з нею професійніше і точніше. Тому ми на кількість відповідаємо якістю. Але на цьому відтинку фронту за останній тиждень було помітне було загострення, більше використання різних засобів артилерії, авіації, гвинтокрилів ворожих. Тому це той відтинок, на якому нікого спокійно не було. Але, звичайно, це вже набагато менше, ніж те, що ми відчували на собі, наприклад, на початку літа. Це відчувається, що ту вогнева міць противника слабне, так він переважає, багатократно переважає. Але поряд з початком літа, коли це взагалі не вщухало над головами, то зараз можна сказати, звичайно, що сила
противника послаблюється, сила наша наростає. Тобто десь потрошки ми доходимо до паритету. Пане Юрію, якщо ми говоримо про тактику ведення бойових дій з боку окупантів, чи змінилася вона? Тому що остання, яка була, це те, що вони маленькими групами намагаються розосереджувати свої сили, штурмувати і атакувати. Як зараз на полі бою? Так, противник змінив свою тактику. Він діє малими групами, а загалом стратегія є незмінна. Противник стіною намагається перти. Тобто навіть розосереджуючи свої сили, йдучи в штурм маленькими штурмовими групами, там по 5, по 10 осіб, він все одно пре на прострілені позиції, ложить купами своїх людей. Таке враження, що їхня головна ціль – виявити наші вогневі позиції. Ось. Якщо раніше противник застосовував бронетанкові групи, тобто противник йшов в супроводі танків, чи використовував тактику вогневого валу, коли зносив артилерію, все, а потім вже заходив противник, то зараз вони своєю піхотою прощупують наші позиції, а вже потім задають ураження закритих позицій танками чи артилерією. Тобто для Путіна важливіше залізо, танки, артилерія, яка виснажується і зношується, бо теж має певну якби свою живучість, ніж його люди. От, цю тактику ми бачимо, але ми так само бачимо, що ця тактика теж приводить до того, що росіяни розуміють, що це просто самогубство. Бо одне діло втрачати воєнну техніку, а вони просто трупами закладають посадки, закладають підходи всі до нас. Я думаю, що рано чи пізно це на них матиме певний вплив, тому що на нашому напрямку ми воюємо з професійними солдатами, з вагнерівцями, з солдатами удачі. І вони попереду женуть зеків. Зеки прощупують наші вогневі позиції, потім йдуть професійні штурмові групи і працює їхня артилерія. Але ми бачимо, що вона виснажується, що всі їхні зусилля, які вони докладають, вони не приводять до потрібного результату, їхнє просування мінімальне. Я вже казав на початку, що навпаки, контрударами в деяких ділянках, зокрема там, де ми зараз знаходимося, нам вдалося противника вибити з його позиції. Пане Юрію, і про вагнерівців хотілося б з вами ще детальніше поговорити. Ми дещо раніше в нашому ефірі дивилися відео, де Пригожин, який якраз збирає всіх цих зеків по тюрмах і жене їх на війну в Україні, він знімав відео на фоні того, що вагнерівців фактично вантажівками 200-х забирають з лінії фронту. Яким зараз є співвідношення сил противника на сході нашої держави? Там скільки вагнерівців, а скільки кадрових, там умовно, військових? Яке відношення сил в цьому плані? На нашому відтинку є вагнерівці, тобто вони повністю тримають цей відтинок фронту. Про інші відтинки не можу сказати, бо як солдат-гранатометник бачу війну крізь якби амбразуру свого окопу. Але працюють вагнерівці, вони якби обіцяли, ми так розуміємо, що Пригожин обіцяв Путіну, що те, що не може російська армія, вдасться йому на фоні їхніх успіхів в Сирії і в Африці. Але ми так розуміємо, що вагнерівці скоро закінчаться, тому що жодних успіхів немає. Дивіться, вони беруть Бахмут, вони атакують Бахмут. Оскільки ми тут перебуваємо, спочатку літа, вони в околицях Бахмута, вони просуваються метр за метром, ми їх вибиваємо північніше, південніше, і жодних успіхів в них немає. Хоча, якщо ви пригадаєте, Путін обіцяв, що вони візьмуть Бахмут до кінця літа, потім Бахмут мав взяти там до кінця жовтня, до кінця листопада, до кінця грудня, до Нового року звільнити весь Донбас. Жодних успіхів в Росії зараз тут на фронті немає. Тут така важка рівновага, постійні атаки ворога і наші контратаки, але якби атака ворога захлинулася, і я не знаю, що дозволить Путіну тут якби продовжувати активні наступальні дії. Якщо вони за півроку їм вдалося просунутися там на кілометр, на два, можливо, десь на 10 кілометрів. А зараз на деяких ділянках фронту ми їх вибили навіть на ті позиції, які вони тримали з 14-го року. То якби шансів на якісь успіхи противника немає зараз, на мою думку.
Пане Юрію, ніяких успіхів противника і надалі не буде завдяки тому, що ви робите, і завдяки тому, що ви захищаєте нашу країну. Ще додаткове запитання до вас, пане Юрію, про вагнерівців ми говоримо, і також було повідомлення, що 6 в'язнів були, які були завербовані ПВК Вагнера, і згодом втекли з Луганської області України. Поліція УРФ пропускає, що вони попрямували до Ростовської області. Ми не вперше чули такі історії про дезертирство. Як щодо втечі з поля бою, але все ж таки втечу з поля бою не на території Росії, а до ваших позицій в плані здачі в полон. Скільки зараз, ну, приблизно, так, у відсотковому співвідношенні здаються в полон вагнерівців та й взагалі російських окупантів, чи побільшало таких здач? На нашій ділянці фронту йде інтенсивний взаємний вогонь, тому пересування між нами і ворогом, де інколи складає відстань близько 600 метрів, живими ні в той, ні в інший бік ніхто просунутися не може. Тому останнім часом ми не мали випадків, щоб вагнерівці здавалися. Ми розуміємо, що є різна мотивація. Ми поїхали на війну свідомо, як добровольці. Вони поїхали на війну, хто за гроші, кого погнали силою, вирвали, висмикнули з тюрем, за ними, за спинами їхніми йдуть загратотряди. Тому якби тут зіткнулися дві тактики. Ну, але на нашому відтинку фронту є така ситуація, що якби тут, в принципі, ніхто ні до кого не може перейти, тому що дуже активний вогонь, відстань між нами і ними мала, і ніхто не буде ризикувати там, щоб підпустити ворога до себе.